Соціологічне дослідження в Івано-Франківську провели опитування щодо суспільних настроїв містян та переселенців у жовтні 2023 року. Його здійснила група «Рейтинг» та агенція «Відновлення та розвитку». Про результати знає наша Вікторія Резун. Чи комфортно людям жити в Івано-Франківську? Чи задоволені роботою нинішньої влади та рівнем своїх доходів? Про це і не тільки опитували мешканці обласного центру та ВПО. Респондентів поділили на три категорії – за доходом, віком та статтю. Отже, будемо рухатися. Ми з аналітичною агенцією «Відновлення та розвитку» зробили опитування у місті Івано-Франківську. Допомога армії, містяни та ВПО вважають справою першочерговою, у яку міська влада має вкладати найбільше сил та ресурсів. Дві третини мешканців, місцевих мешканців, або ж майже 60% ВПО, вважають, що це номер один напрямок. Інші сфери – це безпека в місті, допомога переселенцям, облаштування бомбосховищ. Так, це все важливо, і є величезний інший перелік, але після, власне, допомоги армії. А ще опитані громадяни вважають, що найближчі 5-10 років Івано-Франківськ стане туристичним центром. На новому місці культурний центр, є IT-центр, освітній центр, економічний центр. Це все розміщено далі. Звернув увагу на військову оборону, яким назвали Івано-Франківськ буквально кілька відсотків, так само як і транспортний, нагарний, зрозуміло, з об'єктивних причин. Ми розуміємо, що зараз не найкращі умови для розвитку туристичного міста, але також великий показник IT, тобто тут люди бачать, що це і технологічний має бути напрямок. Ну і дуже важливо, що ми бачимо також бажання людей, в яких сферах повинно в найближчий час також більше докладатися. Це, звісно, підтримка Збройних сил України, це освітні проекти, інші напрямки, які є надзвичайно важливі в цей час. А от ситуація щодо мовного непорозуміння місцевих мешканців із ВПО дещо погіршилась в порівнянні з минулим роком. На це вказують результати соціологічного дослідження. Якщо порівняти відповіді місцевого населення і ВПО щодо саме мовного непорозуміння, то бачите, що відповіді доволі близькі, просто ВПО в якійсь мірі менше зазначає про існування власне мовної проблеми. Хоча це незначна різниця, тому треба визнавати, що мовне непорозуміння існує. Загалом групою «Рейтинг» та агенцією «Відновлення та розвитку» було опитано 1100 жителів Івано-Франківської громади, з них 400 ВПО.